Вашого погода зрозує на сході та півдні. На решті території без опадів температура повітря становитиме на сході та у центрі 22-24 тепла. 20-22 на півночі, 23-25 із плюсом на півдні. На сході в день до плюс 29. У столиці України сонячно плюс 20-22. Воспользуйтесь третьим выездом. Штрафных санкций за несвоечасную регистрацию.